26 лютого 2014 року громадянське суспільство Криму мирним шляхом в правовий спосіб відстояло територіальну цілісність України, не дозволивши Росії та її агентам в Криму провести позачергову сесію, щоб зімітувати нібито добровільний перехід Криму до Росії. Тому 26 лютого – це день опору Криму російської окупації. Вранці 27 лютого 2014 року Путін ввів в дію силовий варіант захоплення Криму. Згодом всі вулиці міст і магістральні дороги півострова заповнили російські війська. Ними ж було захоплено адміністративні будівлі, взято в облогу гарнізони Збройних сил України, захоплені морські порти та аеродроми. Масовий ненасильницький опір жителів Криму, на жаль, не зміг запобігти тимчасовій окупації Криму, яка триває уже 5 років. У заручниках російських окупантів залишається кримсько-татарський народ, корінний народ України. Сотні тисяч українців і мешканців півострова інших національностей, які зберігають вірність української держави. В ці дні активісти міжнародного руху за деокупацію Криму та солідарність з кримсько-татарським народом «Liberate Crimea» проводять акції у містах по всьому світу. Ми разом скажемо «Ні російської окупації!» «Звільніть Крим!» «Liberate Crimea!» «Крим – це Україна!» «Звільніть Крим!» «Звільніть Крим!» «Звільніть Крим!» «Звільніть Крим!» «Звільніть Крим!» «Звільніть Крим!» «Liberate Crimea!»